Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте зауважити, що запис цього відео відбувається в рамках серії вебінарів «Освіта у час війни» проєкту «Ініціатива академічної доброчесності та якості освіти» Academic IQ. Спрощуй та скорочуй дистанційну проармійську реабілітацію в умовах військового стану. Маю честь, дозвольте представитись. Я Євген Страшко, кандидат медичних наук, лікар фізичної реабілітаційної медицини, доцент Полтавського державного медичного університету. На першому слайді декілька фотографій з мого життя для того, щоб ми з вами ближче познайомилися. Шановні колеги, в сучасному сьогоденні ми маємо складні нові виклики. Саме викладання і реабілітації військових. А саме, несподіваність. Те, що сталося в нашій державі, ця нахабна навала Російської Федерації на Україну, вона спровокувала ситуацію, коли ми несподівано маємо велику кількість складних випадків і мусимо займатися медичною реабілітацією з нашими військовими, з нашими захисниками. А також з цивільними особами, які постраждали внаслідок бойових дій. Це було для нас несподівано. Трошки лякливо. Ми якісь певні страхи мали, чи справимося ми, чи зможемо ми, чи спрацює все, як ми планували, чи спрацює та система, в якій ми навчались, як ми готувалися до цієї роботи. Ще один виклик – це масовість. Масовість постраждалих, масовість поранених. Чи хватить нам, чи достатньо нам буде наших фахівців і наших навичок для проведення цієї роботи. Ну і, звичайно, невідомість в певних моментах, тому що не завжди ми раніше зустрічалися з такою складною патологією, яка відбувається, яку ми маємо сьогодні, коли нам треба реабілітувати наших захисників і цивільних громадян, також постраждалих внаслідок війни, зі складними комбінованими ураженнями. Але ми взяли за символ собі символ Спарти. Вчимося швидко, вчимося на ходу, навчаємося самі та вчимо одночасно своїх учнів, спілкуємося лаконічно. Тому і взяли ми символ Спарти як провінції Лаконії, від якого пішло слово лаконічність. Шановні колеги, дозвольте з вами поділитися своєю авторською концепцією викладання. Саме як я бачу викладання дистанційно, в умовах дистанційного проведення дистанційного навчання, саме медичної військової реабілітації військових. Я ділюся з вами своїм досвідом, ні в якому разі не повчаю, але мені кажеться, я вважаю, що вам буде цікаво. Починаю я завжди з того, що заманюю наших здобувачів освіти чимось цікавеньким. Ось зайчик з морквинкою у нас намальований на слайді. Такою морквинкою якоюсь я заманюю цих зайців, наших студентів. Заєць начебто сидить спиною до нас, але повернув свою голову і дивиться на смаколик, на морквинку. От таким смаколиком, таким заманюванням в моїй роботі виглядає те, що напередодні занять я надсилаю 5-хвилинне відеоінтригу, так зване. Відеоінтригу-анонс з використанням шедеврів мистецтва, історичних подій, мультиплікації, музики різних субкультур. І студенти напередодні лекції, ввечері, перед тим, як готуються до заняття, можуть ознайомитися з цим відеоконтентом. Далі, наступний день ми маємо базове заняття або лекцію, або практичне заняття. Звичайно, дистанційно. І я намагаюся його провести у вигляді мікролекції, орієнтовно, аби вкладатися в 40 хвилин. Чому саме в 40 хвилин?
Тому що такий час мені потрібен для того, щоб донести основну думку. 40 хвилин про основне. Стисло, креативно та наочно. Ми ж з вами в армії. Тому вважаю за доцільне викладати стисло і наочно. І, звичайно, з собою в кінці занять я даю гостинчика. Так званий шалахмонес, як кажуть у нас в Одесі. Я в Одесі захищав дисертацію і вивчив декілька слов, якими користуються одесити. Це гостинець на після. Посилання на відео з власної реабілітаційної практики. Або посилання на відео цікавих семінарів, вебінарів, які відвідував сам, власно, коли був присутній на них. Таким чином, одне заняття складається з трьох основних компонентів. Напередодні смаколики з заманюванням, сама лекція або практичне заняття дистанційно, плюс гостинці, шалахмонис з собою для післясмаку. Як проводить інтрига? Як проходить авторське відео? Яким чином я намагаюсь донести до наших здобувачів освіти суть, ідею і фабулу саму теми? А саме, за 5 хвилин ми знімаємо невеличкий ролик, посилаючись на шедеври світового мистецтва, як я вже казав, або на мультиплікацію відому, на художні фільми, як ви можете бачити на слайді. Ви можете на слайді бачити саме кадри, стоп-кадри з відеопрезентації. Внизу ви можете бачити посилання на мій Google Диск і доступ на ньому відкритий для усіх, хто має це посилання, і передивитись. Мені було б щиро приємно, якщо кажу, щиро було б дуже приємно, якби ви подивилися і сказали свої думки. Пошту свою я надам, звичайно, і контакти для зворотнього зв'язку також. Ми можемо бачити от на даному слайді, наприклад, уверху верхня фотографія посередині, де така трохи спотворена персона жіночої статі. Це малюнок середньовічного художника середньовіччя, в якому він відобразив, називається «Жінка-відьма». Але тема була якраз у нас про вживання допінгу, про вживання наркотичних речовин. І ми говорили про те, що вживання цих заборонених речовин, таких як допінг, як наркотики, куріння, вживання алкоголю, може призвести до спотворення як фізичного, так і деградації ментальної. І, як приклад, був оцей малюнок, на якому зображена відьма, наприклад. Зверху, там, де в шкіряних рукавичках, я і в темних окулярах, це ми на цьому слайді показано, як ми обговорювали фільм «Город гріхів» відомого режисера Тарантіно, в якому було розказано про персонажа, який вживав багато спиртного, вживав наркотики, вживав допінги. І говорилось про те, що завдяки допінгам і наркотикам, звичайно, можна тимчасово досягти якісь підвищення рівня фізичної працездатності, фізичної активності. Але це все закінчується інвалідізацією. Отакими яскравими методами ми намагаємося зацікавити наших студентів темою, про яку будемо говорити завтра. Зліва внизу я демонструю малюнок відомого художника Бертслея. І на цьому малюнку ми можемо бачити жебрака, в якого є деформація кистів, деформація ступнів внаслідок захворювань, таких ревматичних захворювань, тому що жебрак живе в холоді, живе в вологому приміщенні якомусь або на дворі взагалі. Деформацію його черепа доліхоцефальну внаслідок родової травми, як, наприклад. На середньому слайді один із моїх улюблених мультфільмів ми можемо бачити, де ми бачимо, як гриф навчив літати страуса. Ми розбираємо тему дослідження фізичного стану та функціонального стану організму людини. А на прикладі грифа і страуса ми говоримо про те, що
Гриф може літати, тому що в нього розвинуті певні групи м'язів, завдяки яким птахи літають. А у страуса ці м'язи не розвинуті, зато в нього розвинуті м'язи нижніх кінцівок. І ніжки у страуса дуже міцні, тому що вони добре насичені киснем. І він може довго бігати в пустелі. І от в цьому мультфільмі дуже яскраво показано, як страус досяг мети, не вміючи літати, завдяки своїм міцним ногам. А гриф, який намагався навчити літати страуса, не зміг впоратися з дистанцією, заморився і впав без сил. Тому що м'язи, якими літають птахи, це м'язи так звані білі м'язи, які можуть виконувати короткотривалу вибухову роботу високої інтенсивності. Ну і так далі. Справа внизу на слайді ви можете бачити демонстрацію і тітри до наших коротеньких відеороліків, де ми викладаємо і демонструємо те, що було нами використано. Ви можете бачити, що ми використовуємо під час супровіду, так? Під час звукового супровіду музикальні твори різних субкультур. Так от, в цих випадках ми використовували музику групи ACDC. Це тяжолий рок, важкий рок, металевий рок. І, можливо, таким чином в пам'ять, в душу, в емоційну якусь складову нашим здобувачам освіти тема ця западе. І також вони її запам'ятають. Під час базової лекції ми використовуємо, звичайно ж, певні слайди, відеоряд певний, фотографічний або відеоряд мультиплікаційний, або відеоряд комп'ютерний. Так ось, коли ми проводимо лекції або заняття про армійську реабілітацію, то я особисто вважаю, мусимо слайди робити стислими, простими, короткими і дуже зрозумілими. На середніх двох слайдах посередині ви бачите в чорно-білому режимі показані вправи, які ми мусимо виконувати, і показан буклет, так, який називається «Спіралі армії». І приклади сторінок ви можете бачити. Так ось мої колеги, старші товариші, мої вчителі підсказали, що не треба там писати текст взагалі, або текста мусить бути обмаль. З якою метою? Щоб військовий медик або військовий лікар, який знаходиться з військовими там, де вони зараз мають місце бути, в їх розположенні, не повинен довго зачитуватись і щоб він не заплутався. А він повинен подивитись на картинку, побачити, в якому напрямку стрілка показує, треба виконувати рух м'язів, релаксуючий рух, і повторювати її згідно фото зірця. Таким чином ми ділимося нашими напрацюваннями з військовим. На інших слайдах також стисло, просто, коректно показаний сенс саме нашого викладання. На наступному слайді. Під час базової лекції я хочу з вами поділитися саме тим, як я намагаюсь впровадити військову реабілітацію і як я стараюсь про неї говорити. А саме, менеджмент та маркетинг армійської реабілітації. Наполегливо, навіть на межі агресивного просування методом бульдога, коли вчепився своєю пащею і тримаєш до тих пір, поки не почуєш зворотнього зв'язку, поки не почуєш і не відчуєш консенсусу якогось, діалогу. Але цей метод бульдога, який зовні кажеться дуже якимсь суровим, насправді постійно коригується лагідним методом м'якої іграшки, як той зайчик, який справа намальовує. І ось такі важелі вагів врівноважують саме метод бульдога, такого агресивного начебто просування, і методом м'якої іграшки. Чому ми вимушені інколи так, можливо, і строго, і сердито впроваджувати чогось досягати?
Тому що є такий у нас лозунг «Стоп паперовій реабілітації». На жаль, на превеликий жаль, в багатьох закладах в нас, в державі, реабілітація військових відбувається в звітах та на папері. А в реальному житті формули 80-х років минулого століття, в кращому випадку 90-х. Я кажу це, бо я це знаю, я бачив, як це робиться, на превеликий жаль. Взагалі-то в багатьох закладах реабілітаційних проводиться сучасна реабілітація, але є ще місця, де треба змінюватись всім. Тому паперова реабілітація у вигляді звітів, на жаль, не допоможе нашим військовим стати на ноги, повернутися до себе, до свого місця служби і захищати нашу державу і нас з вами. Під час базової лекції також дуже хочеться, щоб всі наші здобувачі освіти зрозуміли, а саме, що зрозуміли, що без роботи психолога, клінічного, медичного психолога, ну, майже неможливо відбудувати реабілітаційну програму. Майже неможливо побудувати і відтворити реабілітаційні втручання. Неможливо домовитись з пацієнтом про співпрацю. На жаль, великий процент військових, які постраждали внаслідок бойових дій, мають психологічні проблеми, мають когнітивні якісь проблеми. Тому я завжди наполягаю на тому, що в команді одна із головних ролей – це роль медичного психолога, клінічного психолога. Насправді, за стандартами європейської реабілітації, клінічний психолог входить в команду, в реабілітаційну команду. Лікар фізичної реабілітаційної медицини є менеджером цієї команди, але він працює тісній співпраці саме з медичним психологом. Тому наполегливо просуваємо необхідність співпраці з психологічною службою в армійській реабілітації. Існує велика проблема, на жаль, на превеликий жаль, тотальна профанація. Коли психолог, психологиня, молода дівчина, я нічого не маю проти молодих фахівців, але ще не маючи досвіду, або хлопець молодий, який не має досвіду, який закінчив заочно магістратуру, наприклад, при якомусь педагогічному університеті, де йому щиро і високопрофесійно викладали цю дисципліну. Але він не має ще досвіду. Але самі викладачі, фахівці, можливо, не мали досвіду спілкування з військовими, з постраждалими під час бойових дій. Ну, на жаль, не мали досвіду. І слава Богу, що вони його не мали, бо не було тяжкої війни такої раніше. А працювати треба. Тож акцентуємо увагу, що під час роботи з нашими комбатантами, з військовими, які постраждали, мусимо зауважити обов'язково на такий момент, як стадії сприйняття ситуації. А саме, заперечення, агресія, торг, депресія і нарешті саме прийняття. Якщо наш пацієнт, комбатант, десь затримається на якомусь з етапів прийняття, наприклад, в стадії агресії, в стадії торгу, в стадії депресії, і не дійде до прийняття ситуації, він не зможе повноцінно працювати. І ми не зможемо збудувати діалог, діалог реабілітаційний. А ми будемо казати пізніше, реабілітація в першу чергу – це діалог. Діалог як руховий, так діалог і емоційний. Діалог і душі, і серця, і тіла. Для чого це треба? Спілкування з психологом. Для чого треба пройти всі стадії сприйняття нашому комбатанту? Тому що це профілактика таких страшних речей, як суїцид, профілактика алкоголізму, хімічної залежності, насильство, руйнації сім'ї та травмування дітей як фізичного, так і психологічного, посттравматичного стресового розладу та іншого. На превеликий жаль,
статистика показує в усіх країнах, в усіх арміях світу, незалежно від економічного розвитку цих країн, приблизно однаковий процент людей, комбатантів, які мають посттравматичний стресовий розлад. І, на жаль, вище названі проблеми в цих комбатантів ми можемо зустріти дуже часто. Ще одне питання, про яке ми завжди говоримо зі студентами. Я завжди намагаюся зауважити на цьому моменті їх увагу, зосередити їх. Хто, на якому етапі мусить надати інформацію про погані новини? Невтішний прогноз реабілітаційний, невтішні, можливо, якісь перспективи. Тому що в нас, на жаль, приходить лікар і каже, все буде добре, ти станеш на ноги, все буде добре. А далі його виписали, він поїхав до себе. А як не ходив, так і не ходив. І він п'є горілку. І він впадає в депресію. А далі недалеко йде суїциду. А там недалеко йде агресії. А далі недалеко до звинувачення всього світу. Розумієте? А якщо ж правильно попрацює психолог, правильно відбудуємо проблему. Якщо ми це донесемо до наших здобувачів освіти, і не в подальшому працюючи хірургами, нейрохірургами, ортопедами, психіатрами або реабілітологами, будуть знати, як співпрацювати один з одним в реабілітаційній команді, тоді ми можемо зробити профілактику цих невтішних моментів. Розумієте? І тоді, можливо, ми надамо правильно, в правильний момент цю інформацію пацієнту, що так, він не зможе ніколи ходити. Але він зможе активно жити, реалізуватись як особистість. Звичайно, це втіха слаба. Але ж ми знаємо з вами, скільки людей в інвалідних візках займаються бізнесом, одружуються, здобувають освіту, народжують дітей. Все це можливо. До речі, дуже такий складний момент – репродуктивна реабілітація, сексуальна реабілітація, про яку, на жаль, в більшості вузів, як медичних, так і вузів, де готують психологів, досить мало часу приділяється цій темі. Я проводив опитування. Ситуація не дуже радісна. Про це не говорять. Це вважається чомусь чи соромно, чи, можливо, не знають про це, чи вважають, що пізніше самі повинні лікарі про це дізнаватись. І наші пацієнти з своїми проблемами їдуть до себе додому, на периферію, в село, а не важливо, що в село. Можливо, і в місті десь великому живуть, але закриті в своїй квартирі. І вважають, і кажуть, я кому тепер нужен, в мене проблеми, в мене травма спинного мозку, в мене проблема сексуальної функції, і в мене ніколи не буде родини. Але я знаю військових, знаю спортсменів, які мали травму спинного мозку, які мають подібні проблеми, але вони одружились, але їм змогли допомогти лікарі, їм змогли допомогти реабілітологи, вони одружились, вони мають кохання в своєму житті, і вони народжують дітей. Все можливо. Про все мусимо говорити. Все це можна зараз відкоригувати. В самих, як то вважається, навіть складних ситуаціях. Стосовно базової лекції і посмішки. Посміхаємось. Як ми посміхаємось час від часу? Я часто спілкувався з військовими, часто спілкувався з лікарями, які працюють з військовими, і часто спілкувався з реабілітологами. Ви знаєте, всі кажуть одне те саме. Так, в роботі має якимсь чином місце чорний гумор армійський. Ну, так ми і пропонуємо. Якщо в чоловіка, в людини, в комбатанта, в комбатантки є проблема, а саме порушення анатомічної цілісності тіла, як ми бачимо на картинках, пірат Крюк. У нього замість кінцівки був крюк. Це був такий, начебто протез, завдяки якому він тримався за металеві чи дерев'яні деталі своєї шхуни лівою кінцівкою, там, де в нього був крюк, а правою він своїм палашом мусив змагатися зі своїми візаві. Нічого в нього все виходило, він досягав своєї мети. Ми бачимо слабозорого пірата, який також
казав, що я маю поганий зір, але дуже добрий нюх. І він завжди знаходив те, що він хотів, і досягав своєї. Ми бачимо пірата без нижньої кінцівки, без ноги, який використовував замість нього палицю, як протез, але також досягав свої мети. Звичайно, це не дуже добрі герої, це мультиплікаційні протигерої, які показують, що можна досягати свої мети, маючи анатомічну якусь ваду внаслідок хвороби або ураження. Також питання суїцидальних ситуацій. Ми бачимо, з гумором можемо проговорити про те, як собака відмовляє від суїциду кота. Повірте мені, більшість комбатантів, які мають посттравматичний стресовий розлад, на тому чи іншому певному етапі задавали собі питання, чи мушу я жити, чи є сенс в моєму житті. Але в одних позитив, інстинкт збереження життя перемагає, а, на жаль, в деяких комбатантів. Ну і, звичайно, мій любимий слайд, де намальована відьма, справа внизу, стоп-шарлатани. Шановні колеги, якщо наш комбатант не дійшов до стадії сприйняття ситуації, а він зосередився на думках, хто б мені швидко і бажано дуже просто допоміг, коли в нього є стадія, ситуація в стадії торгу, то вони, на жаль, звертаються до тих, хто їм пропонує легке або швидке одужання. Звичайно, за великі гроші. І вони кажуть, продамо хату, все, продамо, візьмемо кредити, аби тільки поставив мене на ноги. Шарлатани беруть гроші і зникають. І тоді, після стадії торгу, у комбатанта може розвитися депресія. А з депресивним пацієнтом працювати, ой, як важко. Тож, елементи нестандартного гумору на межі коректності, звичайно, але все ж таки коректно. Часом жорстко, можливо. Стилізовано під армійський гумор ми використовуємо з цією метою, щоб наш пацієнт, який дістав травму внаслідок бойового ураження, скоріше прийшов до прийняття ситуації, своєї ситуації. Каліцтва, втрати. Звичайно, прийняти важко втрату кінцівки, порушення анатомічної структури свого тіла. Це дуже просто говорити, можливо, а сприйняти це важко. Але командний підхід, командна робота спрацьовує, як завжди, на результат. І про це ми мусимо говорити нашим здобувачам освіти, щоб вони не забували. Тому що, на жаль, часто обходи лікарські закінчуються за 5 хвилин, і далі залишається пацієнт на самоті з своїми думками. На жаль. І держава деякі моменти не надає послуг психолога медичного, або це відбувається формально. Тож, профілактика суїциду, соціалізація і стоп-шарлатанство. Крюк у капітана Крюка на руці. Це й була не що інше, це була соціалізація. Завдяки цьому крюкові він зміг досягати мети, утриматися в шторм на палубі. Ще один з моментів, який я використовую під час базової лекції або практичного заняття. Сльозки для дівчат. Нехай не подумають, що тільки для дівчат ніхто не подумає. Для хлопців також, повірте мені, романтичні фільми подобаються і дівчатам, і хлопцям. Але ми називаємо сльозки для дівчат, тому що дівчата тонше відчувають емоційну складову в реабілітації. Також дано природою, так дано Богом, що вони жінки, матері, берегині, і вони на більш тонкому рівні. На більш високому рівні можуть відчути емоційний момент, емоційний посил. Тому у нас є такий поважний жарт – любов як реабілітаційне втручання. Тож пропонуємо подивитися фільм, який ви бачите на слайді. Аби це не було рекламою, ми трохи замалювали назву фільму. Дуже просто зрозуміти, як цей фільм називається.
В цьому фільмі говориться про те, як вояк під час Другої світової війни отримав травму хребта і залишився нерухомим. Він ніколи не зможе самостійно пересуватися без візка на коліщатках. І в нього була депресія, в нього була стадія несприйняття, в нього було відчуття втрати сенсу життя. Він навіть полягав на тому, що йому треба розлучитися зі своєю коханою. Але повірте мені, кохання перемогло. І ми в своїй роботі, до речі, не раз бачили, коли саме кохання, коли любов близької людини дає надію, дає емоційний посил, дає позитив, і комбатант починає приходити до стадії сприйняття з позитивним емоційним посилом. І тоді він починає працювати. Він відчуває, що сенс в житті його є. І він відновлюється і живе. Навіть якщо залишається умовно частково нерухомим. Приклад. Рекомендований художній фільм для перегляду. Повірте, студентам це цікаво під час дистанційних занять. Це не суха академічна якась лексика. Це лірика, романтика. І, до речі, в цьому фільмі дуже цікаво показана робота як лікаря, який є менеджером реабілітаційної команди, так і всієї реабілітаційної команди. І саме роботи на психологічному, емоційному рівні. Щиро вам раджу передивитись також цей фільм, шановні колеги. Використання креативності під час проведення лекцій або практичних занять. Такий жарт, базове правило, ніяких правил. Подивіться, будь ласка, зараз я навмисно прийшов для запису нашого діалогу, нашої зустрічі в неформальному одязі. Я з собою взяв свого друга ведмедика. Чому я його взяв? Він якраз на фотографії, я з ним там, де презентую себе на початку лекції і анонсі. Цей ведмедик у нас завжди поряд. Коли приходить до мене пацієнт, повірте, хоч чоловік, хоч жінка, вони одразу соромляться, можливо, коли даєш оцього ведмедика в руки здоровезному солдату, який воював, то він на початку соромиться, а потім починає його або гладити, тулити до себе. Діти, які до нас приходять на реабілітацію, на кафедру, діти-переселенці, діти, які пережили такий страх, як бомбардування, обстріли, вони також люблять цього ведмедя. Він їм допомагає заспокоїтись, він з ними співпрацює, вони йому пошепки на вушко кажуть, свої маленькі секрети. І поспілкувався з цією м'якою іграшкою. У нас вони відкриваються щиріше на ділку. Жінки військові, повірте мені, скажу вам маленький секрет. Великий дуже процент жінок, особливо молодих дівчат, які служать в війську, вони беруть з собою в армію, беруть з собою на фронт таку іграшку. Так я бачив, два дні тому зустрівся з одною дівчиною, вона бойовий медик. То в неї в кармані такий заєць з вухами сидить. Я кажу, а що це у вас, колего, таке за іграшка цікава в кармані? А вона каже, це для комунікаційного спілкування в мене такий засіб. Коли солдату боляче, коли йому страшно, я його використовую. Але, каже, частіше використовую я його сама для себе, коли мені страшно, коли якась невпевненість в собі. Так що використовуємо і під час занять дистанційних цього ведмедя. Я на ньому показую певні вправи, активні, мотивовані вправи. Гімнастику для шиї, гімнастику для верхніх кінцівок, для нижніх кінцівок. Дихальні гімнастики на животику, як релаксувати діафрагму я показую, вправи лежачі показую, все це можна використовувати, аби було креативно і не скучно. Тому що якщо починають позіхати і спати наші студенти, то, можливо, щось я розказую або нецікаво, або довго, або задовго, або марудно. То я ще використовую такий принцип кульки.
питаю: увага, шановні колеги, якого кольору кулька? Вони кажуть: синя. О, кажу, не спите, добре. А якщо хтось спить, він не каже, якого кольору кулька. Використали кульку, показали і одночасно ж покажу вправи завдяки кульці ці, які можна зробити. Наприклад, для кистів, для рефлексогенних зон, для самомасажу. Це все можна використовувати, до речі, для експрес та превентивної реабілітації військових, коли вони знаходяться під час бойових дій на передовій. Звичайно, не під час загострення самих бойових дій, але коли вони на відпочинку знаходяться, вони можуть такими кульками самі собі робити масаж рефлексогенних зон, як я вже казав, і шиї, і черева, і надпліч. Тому що в них бронежилет тисне на м'язи постійно, вони якісь вантажі переносять, і все в них затиснуто і болить. Ми можемо використовувати і показувати, і використовувати цю кульку для того, щоб не засинали під час занять наше здобуття. Як ще я показую вертикалізацію пацієнта? Мені подарував мій колега доктор оцього друга, це майстер Йода, хто дивився фільми про «Зоряні війни», він знає цього героя. Так от колись мені треба було показати вертикалізацію пацієнта, а в мене було ні на чому показати. Я провадив заняття в бомбосховищі з телефона мобільного. Але там на полиці у нас був зорганізований зал лікувальної фізкультури, і ця іграшка також стояла. То я взяв звичайну м'яку подушку, положив на нього цю іграшку, і майстер Йода із «Зоряних воїн» демонстрував нам, яким чином, як ми мусимо відтворювати вертикалізацію пацієнта, який самостійно не може підніматися, стояти на ногах. І під яким кутом він мусить знаходитися в певний день реабілітаційного процесу. Ось на ходу ми використали цю іграшку і показали вертикалізацію. На слайдах ви бачите, да? Ми використовуємо з наших лекцій. Якщо кому цікаво, посилання на доповіді, на лекції я можу надати, ми можемо поділитися. Ми використовуємо мультиплікаційних героїв, наприклад, Вінні-Пуха і П'ятачка, коли ми використовували, коли розказували про схему реабілітації на прикладі математичної моделі стрічки Мебіуса. Коли ми показували, що завдяки стрічці Мебіуса ми можемо планувати реабілітаційні втручання багатовекторно, нескінченно, математично, логічно, послідовно, таким чином, щоб реабілітаційний процес був, ну, окрім реабілітаційних втручань, ще і мобільним, коректним, щоб він мав в разі необхідності в певний момент зміну напрямків, варіації певні, віддалення, зближення самих учасників реабілітаційного процесу. На прикладі стрічки Мебіуса ми показували, як можна впливати на час та відстань в її різних модифікаціях під час проведення реабілітаційних втручань. На прикладі стрічки Мебіуса ми можемо показати, як легше досягти компромісу, комплаєнсу, договірного начала між пацієнтом і між членами родини цього пацієнта, і також між членами реабілітаційної команди. На прикладі оповідання «Маленький принц», коли маленький принц захотів, щоб йому намалювали тваринку невеличку, але кожен раз, коли йому художник малював, то йому вона здавалась не такою, як він хотів. Тоді ми намалювали коробку, ящик з дірками для повітря, сказали, отам сидить твоя тваринка, яка тобі подобається, така, як ти хочеш. Так от, було порозуміння між учасниками процесу, і не було оцих хибних якихось моментів з тваринкою, яка не подобається ні одним, ні іншим, то ми можемо використовувати пластичність, мультивекторність саме цієї стрічки Мебіуса. Тому що, якщо ми бачимо на цьому ж слайді слон, якого проковтнув удав, може виглядати для когось просто як капелюх. Хто не читав, то може прочитати «Маленького принца», і там про це все говориться. Також за допомогою стрічки Мебіуса ми можемо демонструвати ситуацію, коли
одна особа, одна персона одночасно може знаходитися в двох місцях. А саме, я хочу скорішого одужання, я згоден на роботу, я згоден на реабілітацію, я буду все робити, але тут мені тяне, там болить, зараз не на часі, і взагалі, аби хтось за мене щось зробив, каже наш кандидат. То він з одного боку грає за білих, з іншого боку грає за чорних. Ось крокодил Гена, який грав в шахи сам собою, він такі ситуації пережив. Так? Тож ми на прикладі розрізаної вздовж стрічки Мебіуса і демонструємо цю ситуацію, коли одна персона може бути одночасно, як то кажуть, у дзеркальному відображенні. І що робити в таких ситуаціях? Як працювати? Ми відтворюємо візуалізацію умовного перебування в декількох місцях одночасно персони, ало або процесу. Використовуємо принципи ділової гри. На прикладі тієї ж самої всім відомої сімейки Адамсів. Коли всі гуртом люблять один одного, всі майже жити не можуть один без одного, але роблять один одному зле. Наприклад, якщо наш пацієнт вже може самостійно травмованою рукою взяти кухоль з водою, але його жінка або мама або бабуся так любить, що не дає йому цього зробити, забирає в нього, біжить поперед усіх, бере цей кухоль, несе йому напувати свого рідненького, свою близьку людину. Вона ж думає, що вона робить добро, а насправді вона заважає відтворити функцію, дію, а в подальшому і участь згідно міжнародної класифікації функціонування. То на таких прикладах ми розказуємо, як треба і краще поступити в певних якихось ситуаціях. На картині Пікассо «Дівчинка на шарі» ми говоримо про те, що для кожної людини персоніфіковано мусимо ми впроваджувати індивідуальний підхід. Якщо це кремезний чолов'яга-спортсмен, який сидить на кубі, то для нього будуть втручання одні. А якщо це витончена дівчина на шарі, то інші. Але що цікаво, що інколи бувають ситуації, коли кремезний чолов'яга, міцний зовні, потребує дуже делікатних втручань, дуже делікатних якихось слів. І планування мети реабілітації поступове, крок за кроком. А тоненька дівчина, офіцер, може осягти план реабілітації і за більш короткий термін. Таке також буває. Чомусь так кажуть в народі, що тонке дерево довго гнеться, а кремезний дуб стояв, вдарила в нього блискавиця. Він тріснув, зламався і впав. Тема нашої бесіди сьогодні, яку я запропонував, спрощую та скорочую. Так ось, якщо згадати 38 попугаїв мультиплікаційних, де намагалися навчити удава його друзі звірята робити зарядку, гімнастику, вони всією своєю дружньою компанією намагалися навчити гімнастичних вправ. Але вони казали, треба робити вправи для рук, для ніг. А він їм казав, в мене нема ні рук, ні ніг, в мене є стільки хвіст. Запутана, складна, заплутана ситуація. Що робити? І просто спрости. Тоді мавпочка сказала, каже, я придумала. Просто роби зарядку для хвоста. Спростивши цю ситуацію, вони знайшли вихід складного положення. І удав почав робити, як і всі його друзі, ранку зарядку, але вони робили для... Хтось для хопота слоник робив, там попуга ходив лапками своїми, мавпочка стрибала її ручками і ніжками махала, а удав робив зарядку хвостом. Ще один, ну, знаєте, я люблю такі гостинці під час занять і цікаві, як то кажуть, рояль в кущах. Та? Ось такі ваги у мене. Це німецькі ваги, поштові ваги. На них я наочно демонструю студентам, нашим здобувачам освіти, як зараз прийнято говорити, що може відбуватися з тазом людини. Шановна колега, будьте ласкаві, таз, де?
Що може відбуватися з тазом людини, коли на нього тисне гравітаційне поле? Подивіться, будь ласка, гравітаційний стовп, якщо ви дивитесь. Може відбуватися деформація суглобів тазу. Ось він розкручується, так, і може відбуватися деформація. І дуже часто це призводить до проблем, до болю в нижній ділянці спини. Але як показати дистанційно? Я можу показати таз, можу показати його перекос, коли він рухається. І можу, щоб донести інформацію, як це відбувається, показати оці ваги. І якщо на ці ваги тисне зверху поталічний якийсь чинник, то розходяться кістки в сторони, як оці важелі у цих вагів. Повірте, вони тоді приходять студенти і кажуть через деякий певний час, а ми пам'ятаємо, ви нам ваги показували, як важелі розходяться. І ми тепер зрозуміли, чому відбувається деформація кісток тазу. Чому відбувається патологічний процес між склепіннями кісток? Ну, як варіант. Також можемо показати певні моменти і на макеті черепа. Ви знаєте, під час роботи дистанційно одразу у нас у всіх, ну, на початку, у нас у всіх був такий невеличкий шок. Як же ж можна донести, практичну інформацію, а саме такий предмет, як фізична реабілітація, де треба виконувати вправи певні, де повинно, ну, щось так показати, щоб здобувач освіти зрозумів, не переплутав. Ну, ми навчилися, ми виходимо із ситуації. Беремо макет черепа людини і скроневий нижньощелепний суглоб, коли ми вивчаємо травму, якого відбувається у військових під час бароакустичної травми, які, ну, ураження суглобу відбувається під час бароакустичної травми, під час контузії, під час, коли відбувся завал після вибуху міни або снаряда. Ми демонструємо це на скелеті, демонструємо на макеті деформацію кісток черепа, показуємо, як відбувається відновлення, а після цього, звичайно ж, мусимо працювати ми з м'язами. Так от саме м'язи в першу чергу фіксують щелепи, суглоб, певні м'язи, суглоби цей фіксують і виконують свою статичну функцію, функцію стабілізаторів. А також вони виконують функцію і динамічну для вокалізації, для процесу харчування. Все це можна показати на кістках і можна не соромитись показати на собі. І в мене багато скрінів смішних студенти роблять, а тоді мені з гумором присилають. Ви знаєте, я на них не ображаюсь. Чому? Тому що якщо студенти мають добре почуття гумору і інколи навіть посміхаються над своїм викладачем і присилають ці скріни, то це значить, що вони ці скріни зробивши, їх запам'ятають. Вони знають, що є такі вправи. Вони пам'ятатимуть, що щось нам розказували 10 років назад. Якісь динамічні чи статичні вправи їм викладач показував особисто на собі. Я вважаю, що це, цього не треба соромитись. І якщо хочете, можу всім показати прямо в прямому ефірі зараз або в запису, хто буде дивитися, як ці вправи виконуються. Наприклад, коли болить голова внаслідок спазму або підвищеного тонусу скроневого м'язу. Треба зафіксувати себе за чоло, правою рукою, взяти себе за підборіддя, за нижні щелепи лівою рукою, зробити вдох, підняти очі догори, напружити щелепу, посчитати до 10, тоді зробити видох, спустити очі вниз і розтягнути скроневий м'яз, спускаючи нижню щелепу вниз. Як стабілізувати м'язи, так званий латеральний крилоподібний м'яз, який стабілізує
скроні вони щелепні суглоби. Я також показую вживу, і вони за мною повторюють, не соромляться, то сміються інколи, не всіх можливо, з першого разу все виходить. Треба тиснути собі на скроню однією долонею, а на щелепу в іншому напрямку другою долонею. Зробити вдох, зробити невеличкий нахил голови вперед, трошечки відкрити рот на 2-3 мм і виконувати статичний рух напруження цього м'язу вліво, тоді вправо. Ми можемо навчити студентів, як розтягувати вертикальну порцію трапеції подібного м'язу. Ми можемо навчити студентів, як розтягувати м'яз, який піднімає лопатку. Тому що цей м'яз в першу чергу напружений у вояків, які довготривалий час носять бронежилети. Ми можемо показати, як релаксувати діафрагму. І навчити цьому наших здобувачів освіти, а вони в свою чергу навчать своїх пацієнтів. Тому що саме діафрагма під час довготривалого перебування в бронежилеті, під час виконання важких якихось фізичних прав може бути заблокована і визивати псевдокардіальний синдром, так званий, коли людина думає, що в неї болить серце. Насправді це іридовий біль від діафрагми. Коли порушується дихальна хвиля, коли людині важко дихати, після того, як він якийсь певний відстань пробіг, наш вояк в бронежилеті зі зброєю та ще й ніс з собою щось важке. Все це можна також показувати. Гімнастику пальчиком ми показуємо прямо край. Наприклад, наработка нашої кафедри, наших колег молодих – це мімічна гімнастика кисті. Чуєте? Мімічна гімнастика кисті. Міміка – це м'язи плеча, кисть – це, звичайно, ділянка верхньої кінцівки. Так ось, ми їм розказуємо, що верхові ковирі мозку при центральній звільненні, так званий гомункулус маємо ми, де відображені всі наші рухові ділянки нашого тіла. Так от ділянка лиця і ділянка кисті знаходяться поряд. І вони можуть відновлюватись одна стосовно іншої завдяки розширенні своєї сфери, завдяки накладанню однієї на іншу. І тому, якщо нам треба реабілітувати лице, мімічні м'язи після травми бойової лицевого нерва, то ми виконуємо під час мімічної гімнастики кистьову гімнастику. Якщо ми відтворюємо рух кисті внаслідок травми голови, внаслідок забою головного мозку, внаслідок контузії, то краще це буде проходити тоді, коли не тільки ми працюємо кистю, ну і мімічними м'язами також одночасно. По-перше, це не скучно. Це не марно. По-друге, це практична якась складова дистанційного заняття. І ми з вами, викладаючи фізичну реабілітацію, фізично працюємо в прямому ефірі зі здобувачами освіти. Напружувати сідниці ми можемо розказати. І наші студенти під час занять намагається напружувати сідниці. Напружувати кінцівки, нижні, ступні, ми також можемо їх навчити. Якщо нам треба показати реабілітацію з допомогою дзеркальної терапії, це ми можемо показати прямо в прямому ефірі, шановні колеги. Ось любий маленький. Є така методика дзеркальної терапії, коли пацієнт має фантомні болі, наприклад, в лівій руці, то ми кладемо праву руку перед дзеркалом, дивимося на ногу, наш мозок думає, що він бачить свою ліву руку, а ми виконуємо певні вправи. І тоді, якщо наш мозок бачить, що права рука працює ось біля нас, а там у дзеркалі ліва рука працює, і під час виконання руху вона не болить, то його мозок адаптується до того, що рух враженій кінцівки буде безболісним. Ми можемо дзеркальну терапію також і для лиця використовувати, коли буває бойове враження
цілого неба. Все це можемо показати в прямому ефірі. Але це мусить бути не більше 5 хвилин кожна якась атракція, для того, щоб не скучно було і щоб не засинали. І так, шановні колеги, якого кольору ця синя кулька? На слайді, де намальований Чебурашка з крокодилом Гени, написано, намальовано, як вони будували домик для друзів, то на цьому слайді я намагаюсь креативно показати, що команда робота команди при реабілітації завжди набагато ефективніша. Бо якщо нема команди, то мусить фахівець виконувати одночасно роботу фізичного реабілітолога, і ерготерапевта, і психолога, і рекреаційного терапевта, і лікаря, і друга, і це дуже важко. Маленький такий відступ, да? Що для мене принципово? Ви знаєте, для мене дуже принципово під час занять, під час лекцій намагаюся завжди використовувати суто власний досвід. Досвід нашої школи, досвід нашої команди. У нас велика практична наработка. Ми багато пацієнтів лікуємо, реабілітуємо. Ми вже 8 років працюємо з військовими на базі госпіталю інвалідів. Маємо великий досвід, я кажу це щиро і пишаюсь цим, і не соромлюсь про це говорити. То ми маємо право на демонстрацію результатів нашої роботи, ми маємо реальні результати в роботі. Практика є, звісно, критерієм. Тому базові стандарти європейські ми використовуємо як базис, як фундацію, як фундамент, на якому ми будуємо нашу роботу. Але наш власний досвід, модифікація цих базових стандартів, також постійно у нас використовується в роботі. Я вже кажу, ми вважаємо, що маємо право на використання наших цих напрацювань. Звичайно, під час демонстрацій публічних наших результатів, під час демонстрації нашої роботи на наукових і науково-практичних форумах, ми завжди озвучуємо цей момент, що те, що ми придумали, те, що ми впроваджуємо, ми завжди вимірюємо дуже ретельно з базовими світовими стандартами. Тому що все, що ми робимо, повинно відповідати реабілітаційним втручанням з науково доведеною ефективністю. Можливо, звучить воно по-іншому, але, наприклад, вплив на рубці, який ми використовуємо, ми називаємо яким чином? Пасивний вплив, пасивна релаксація, пасивний реліз рубцьової тканини за європейським стандартом. Зеркальна терапія кисті ми коли використовуємо, звичайно, це метод з науково доведеною ефективністю. Але якщо ми використовуємо дзеркальну терапію одночасно з мімічною терапією кисті, то ми говоримо, що сама по собі мімічна гімнастика має доведену ефективність, активний рух для відновлення кисті має доведену ефективність. Ми це поєднали, тому, звичайно, проводимо дослідження, впроваджуємо практику і працюємо. Ну і ще раз хочеться сказати, що психологічна підтримка необхідна на всіх етапах реабілітаційних втручань. Тож, суто власний досвід. Студент вам починає довіряти. Коли я працюю під час заняття, дуже часто я просто заходжу в реабілітаційну залу госпіталю і з дозволу комбатанта, з дозволу солдата, не показуючи лиця, звичайно, називаючи прізвище, ми можемо в прямому ефірі показати, як проводяться процедури реабілітаційних втручань. Я вам скажу ще маленький секрет, шановні колеги. Більшість військових не тільки дають згоду на демонстрацію своїх результатів реабілітації, а навіть самі наполягають на них. Вони кажуть, я наполягаю, нехай всі дивляться, вчаться, тому що мої побратими також лежать в госпіталі, і їх треба реабілітувати, їх треба лікувати. То для мене це було несподівано, якщо цивільні люди дуже не люблять, коли присутні студенти під час занять.
то військові в більшості своїй не тільки дозволяють, а ще й наполягають і погоджуються прийти після нашої перемоги, прийти до студентів і розказати, як вони проходили реабілітацію. І це ще не все. Ми з студентами обговорюємо тему залучення самих комбатантів, які пройшли реабілітацію, в майбутньому в реабілітаційні центри, куди вони приходити і ділитися власним досвідом. Поки що ні один з пацієнтів, з військових, які пройшли реабілітацію, не відмовився, а тільки дають згоду. Вони розуміють, наскільки це важливо. Тому що ніхто так не дасть пораду правильну, таку вчасну, як той, хто прийшов і хто це на власному досвіді все відчув. Тож, нова парадигма наша – це участь самих комбатантів, як членів реабілітаційних команд. Вона нова саме в реабілітації комбатантів і саме в нашій країні. Тому що в інших країнах такий досвід вже був в певних моментах. Наприклад, в реабілітації анонімних алкоголіків, анонімних наркоманів, інших верств таких соціальних груп, онкологічних хворих, наприклад, є групи взаємної підтримки, коли вони приходять і діляться власним досвідом. Власним досвідом відновлення себе, як біопсихосоціальної моделі. Знову про гумор. Ми бачимо маску театральну, з одного боку сльозка, з іншого посмішка. Так от, чи є сенс про гумор говорити в лекції? Як про реабілітаційне втручання? Щире моє особисте таке посилання, моя думка, моя впевненість в тому, що гумор мусить бути. Навіть якщо він армійський, навіть якщо він трохи грубуватий, якщо він трохи жорсткий. Можливо, якщо він має темні якісь відтінки. Гумор мусить бути. Знаєте, від чорного гумору до світлого, як то кажуть. Бо гумор може бути посередником спілкування між лікарем та комбатантом. Про це ми говоримо обов'язково з нашими здобувачами. Але мусить бути тонкий баланс. Не вмієш, краще не використовуй, аби не образити пацієнта. Не вмієш, зачекай, подивись, як роблять інші. Я ніколи не соромився дивитися, як роблять інші. Ніколи не соромився вчитися у старших. І в якійсь певній мірі мавпував, копіював старших своїх вчителів. Навіть про трагедію з гумором можна говорити. А от про депресію не треба. Чому? Треба бути обережним. Специфічний гумор буває саме, коли маскується депресія під посмішку. Є така депресія посмішки. Скрита депресія. Коли комбатант жартує, але він жартує начебто з посмішкою, а ми, якщо маємо певний досвід, або психолог бачить, що це гумор не щасливого, не веселого чоловіка, це ще називають гумор шибеників. Це гумор приречених. От тут треба бути дуже уважним. Тут треба навчити наших здобувачів освіти бути, як то кажете, ловити хвилю, бути дуже чуйним і уважним, щоб піймати цей момент і в нужний момент скерувати нашого пацієнта до психолога, а можливо до психіатра. Тому що депресія завжди ламає всі реабілітаційні схеми. Я не напрасно дуже багато уваги приділяю психологічній компоненті. Але буває приклад специфічного гумору. Вчора, позавчора наші хлопці, військові, солдати, офіцери виходили на прогулянку, всі на милицях, з ходунцями, і з 5 чоловік у 4 травмована ліва кінцівка. Вони кажуть, це команда лівої ноги. Вони самі регочуть над собою, сміються, таким чином підтримують один одного. Ну, то що ти зробиш? Вони так жартують. Команда лівої ноги. Вони всі працюють, ще й жартують, що у них економія кросівків, шкарпеток. Один наш пацієнт, в якого ампутована кінцівка була навіть внаслідок тяжкого травмування, він жартував, що в нього тепер економія шкарпеток на довше катання. Але він це жартував, про це говорив так, ну,
звісно, без депресії. Він, до речі, відновився, він займається спортом, він займається на брусьях, він займається на турніках, він ходить в тренажерний зал, займається персонально з тренером дівчиною. Вони навіть боксують, він стрибає на одній нозі, займається елементами боксу. От так. Жарти ампутантів про економіку шкарпеток, я вже вам казав, вони інколи навіть допомагають пережити, перейти у цей складний момент. Тому ми про них кажемо студентам, щоб їх це не шокувало, щоб це не було шоком. Ну і завжди я розказую анекдот про віру в перспективу, анекдот про продаж слона. Коли один сусід купив слона, а інший каже, чого ти купив слона, на що він тобі потрібен? Це ж стільки проблем. Каже, як? Він мені клумбу поливає з хобота, він мені миє машину, він мені, якщо в разі потреби, на другий поверх хоботом залізе, хоботом погойдає колиску з немовлятом, якщо немовля плаче. І сусід каже, продай мені цього слона. Ну, купив він його дуже дорого. Через тиждень приходить, каже, твій слон мені, каже, наступив, каже, на клумбу, зламав заборчик, брудною водою з калюжі обризкав біле нове плаття моїй дружині. Каже, о, друже мій, з таким настроєм ти слона продати не зможеш, я не продаси. Так от, завжди, коли хтось із наших пацієнтів має якийсь невеселий стан і каже, що нічого в мене не вийде, я йому розказую анекдот про слона. А ви знаєте, інколи допомагає. Цим анекдотом я завжди ділюся зі своїми студентами, здобувачами освіти. Проте, звичайно, під час використання гумором стоп дискримінації за будь-якими знаками. Лекція про реабілітацію, шановні колеги, це діалог на нашу думку. Діалог мусить бути завжди, навіть дистанційно. Реабілітація – це діалог як руховий, так і ментальний, душевний. Емоційний діалог. Я вам сьогодні вже декілька хвилин тому показував, як ми відтворюємо дзеркальну терапію. Ось вам приклад на слайді. Як ми виконуємо певні гімнастичні рухи в ділянці голови та шиї з кистю і таке інше. Тож, діалог ментальний? Так. Діалог руховий? Дуже так. Дзеркальна терапія, вправи для м'язів тазу, мімічні вправи, гімнастика кисті – все це працює дистанційно. Діалог емоційний – звісно так. Без емоцій реабілітація суха і марудна. На нашу думку. Шалахмонес на після. Діти Авраама, коли святкують свято Пурім, завжди дарують один одному гостинці, шалахмонес так звані. Це така оферта, як то кажуть, пожертва. Діляться смачненьким один з іншим. Так от і ми завжди даємо нашим студентам гостинчик з собою додому віднести. На після, як то кажуть, да, в анекдотах. Шалахмонес на після. Як він виглядає? Або це власні короткотривалі відео з реабілітаційної зали. Або п'ятихвилинні прямі включення з реабілітаційної зали, також ви бачите скрін. Або відео, коли ми працюємо з колегами серед військових, звичайно, таким чином, щоб не було видно ця та другої інформації про військових. Зліва на слайді ви бачите пацієнта нашого, офіцера, якого була ампутована нога. Він дав особистий дозвіл, усний та письмовий, фотографувати його, демонструвати його під час нашої зустрічі сьогодні, демонструвати його для наших здобувачів освіти. Ну, коли почалася наша реабілітаційна програма, в той день пролунала повітряна тривога. Ми спустилися в бомбосховище, і ви бачите, зліва внизу ваш покорний слуга, я, моя колега, докторка-інтерн, і пацієнт з ампутованою кінцівкою під час виконання реабілітаційних процедур. До речі,
Так сталося, що у нас є ще резервна зала лікувальної фізкультури, зала фізичної реабілітації, як треба зараз казати, фізичної терапії. Вона знаходиться резервно саме в бомбосховищі. То ми таким хитрим моментом часто користуємося. Якщо пацієнта можна провести в бомбосховище, то ми для того, щоб нам не заважали повітряні тривоги, працюємо з ним прямо в реабілітаційній залі бомбосховища. Так склалося, просто так доля зробила, що цей зал резервний в нас був. Під час повітряної тривоги онлайн-праксис. У нас було заняття дистанційне, я включив мобільний телефон, і студенти наші бачили, як ми працюємо навіть під час повітряної тривоги. Ті, хто був в нашому регіоні, також були в місцях, де безпечно було, знаходились в бомбосховищах, хто міг, хто знаходився вдома, той був там в захищених місцях, і в кого був доступ до інтернету, могли бачити нашу роботу. Методичні пундики, так звані, смаколики, які ми використовуємо під час занять. Наприклад, я використовую делікатний цинізм в стилі доктора Лівсі, коли він казав, що одному із піратів ром і смерть в вашому випадку – це одне й те саме. Знаєте, так цинічно, можливо, трохи жорстко, але правдиво. Кожна тема – реальний приклад з власного досвіду. Дозволяється, звичайно, драматизувати. Пролог, апофеоз, фінал. Люблю я свою роботу, маю практичний досвід, і я розказую завжди тему, доношу тему до студентів на прикладах з власного досвіду. Звичайно, я можу драматизувати. Не просто сказати, що відбулось травмування, кольове поранення стегна, в подальшому з контузією сітничного нерву і периферичним перезом ступню, прояви перезу ступню. А я розкажу, що солдат намагався врятувати кохану дівчину. Пробирався, але злий ворог в нього влучив. Але він не здався, він на руках її виніс, про ногу свою забув. Дівчата слухають, роти повідкривали, хлопці, можливо, не дуже вірять, але також слухають. Все це ми художньо так обговорюємо, або на прикладах кажемо, якщо ти, Іван, будеш рятувати кохану, як ти поведеш себе, як ти будеш робити, як ти будеш її реабілітувати. Все студентам подобається. Звичайно, завжди у нас хеппі-енд, добрий фінал. Ми перемагаємо, перемагаємо ворога, перемагаємо хворобу. Тому що, якщо під час роботи реабілітаційний пацієнт на нашій стороні, то, звичайно ж, і перемога буде на нашій стороні. Кожні 5 хвилин зміна подачі матеріалу, переключення та фіксування уваги. Знову ж той метод кольорової кулі. Або покажу доктора, вибачте, майстра йоду. Або покажу ведмедика і щось на його прикладі розкажу. Воно так якось більше запам'ятовується. Приведу приклад на вагах, які я вже сьогодні, шановні колеги, показую. Воно мені дуже сподобалось, цей метод. Він такий досить наочний і креативний, як на мою думку. Стосовно академічності. Звичайно, академічність під час занять вкрай необхідна. Але, на нашу думку, вона мусить не бути марудною, рафінованою, бо ми ж зараз в армії. Ми говоримо про військових, тому марудність та рафінованість не на часі. Говоримо просто, конкретно. Метод активних мотивованих рухів має науково-доказову ефективність. Крапка. Тому ми його використовуємо. Метод використання холоду, холодотерапія, має науково доведену ефективність. Метод мімічної активної гімнастики і суглобової гімнастики має науково доведену ефективність. Ми його використовуємо. Метод масажних
терапевтичних вправ має науково доведену ефективність суто як терапевтичний дотик на психотерапевтичному рівні. Тому ведмедик, на ньому показуємо масажик, але говоримо, що завдяки масажу рука підніматися не буде. Завдяки масажу кисть згинатися не почне. А от завдяки масажу і або певним терапевтичним масажним прийомам, таким як натискання, ішемізація, розтягнення скорочених м'язів, скорочення розтягнутих м'язів, пасивний рух під час масажу. Оці реабілітаційні втручання, оці елементи масажу, терапевтичні масажні вправи мають науково доведену ефективність. Ми їх використовуємо. І ми їх можемо документувати, цьому теж вчимо здобувачів освіти. Тому що в сучасному світі страхові компанії оплачують реабілітаційні втручання, які ми застосовуємо і використовуємо в своїй роботі, тільки ті, які мають на міжнародному рівні офіційну науково доведену ефективність. Принципово, на наш погляд, не соромитись хвалити молодих слухачів. Я це люблю робити, вмію робити. Бо саме ж їм будувати нову армійську реабілітацію наших вояків, наших захисників, наших солдатів. Чому молодь? Молодь не вражена токсичною байдужістю та іншими вадами минулого і, на жаль, сьогодення. На жаль, мусимо говорити з молодими фахівцями про те, що в нашій спеціальності ще є і байдужість, і якийсь підсвідомий саботаж, і небажання вчитися новому, на превеликий жаль. Тому краще навчити молодих, як робити правильно, ніж перевиховувати, перевчати тих, хто вже не хоче, хто вважає, що він має великий досвід, що він все це знає і не хоче вчитися новому. Як, знаєте, казав Вінні-Пух, правильно робити так, як правильно, а робити неправильно, так неправильно. Оця фраза Вінні-Пуха мені дуже подобається, що неправильно робити так, як неправильно. Тому молодь, я вважаю особисто, і мене підтримують наші колеги, дуже багато наших колег, що майбутнє в реабілітації в Україні саме за молоді. Звичайно, їм треба допомагати. Звичайно, їх треба висококваліфіковано вчити. Звичайно, їх треба вчити на власному досвіді і показувати результати своєї роботи. Ви повірте мені, на теперішній час багато студентів приходять на наш предмет фізичної реабілітаційної медицини, але вони не знають, що навіть є професія лікаря така. Тому що ця професія дуже нова. Її тільки, майже ще нема 2 років. В 20-му році були перші курси спеціалізації лікарів з фізичної реабілітаційної медицини. А інтерни ще тільки навчаються, ще не було жодного випуску. Тому що зараз йде 2-й рік навчання перших інтернів, а навчання в них 3 роки, згідно європейського стандарту. Тому, шановні колеги, пропоную не соромитись хвалити молодих слухачів, студентів наших, молодих фахівців. В нас дуже талановита молодь. Вони дуже сучасно продвинуті, вони знають комп'ютерні технології, вони швидко вчаться, їм треба допомогти. І взагалі я люблю працювати з молоддю, тому що і сам себе відчуваю молодшим. У мене онуку 9 років, мені 55 років, але коли я працюю з молодими лікарями, з інтернами, з студентами, ми йдемо до пацієнтів, то я заряджаюся їх енергією і молодістю. І повірте, мені завжди хочеться з ними ділитися всім, що знаю сам. Навіть якщо ми їздимо, ви знаєте, молоді, знаєте, що лікарі часто за власний кошт їздять на якісь курси, семінари, практичні семінари, на стажування. Я завжди ділюся з молодими фахівцями, і воно повертається, воно обов'язково повертається. І взагалі я завжди кажу, ми ж не знаємо, кому з нас ще
прийдеться пережити реабілітаційні втручання, як в поважному віці. То треба ж навчити. Ніхто ж з нас не застрахований ні від інфаркту, ні від інсульту, ні від якоїсь, не дай Боже, травми. Хто нас буде реабілітувати? Наші молоді фахівці. Стосовно висновків, шановні колеги. Висновок один. Армійська реабілітація – це красиво. Символ армійської реабілітації ми розробили разом з нашою реабілітаційною командою. Шановні колеги, прошу зауважити на один момент, що це відео сталося можливим завдяки підтримці посольства Сполучених Штатів Америки в Україні в рамках проєкту «Ініціатива академічної доброчесності та якості академік АІКІ», що здійснюється американськими радами з міжнародної освіти. Ще раз, шановні колеги, армійська реабілітація – це красиво. Щиро дякую за увагу. Буду дуже думним і щасливим, якщо когось зацікавив своїм діалогом, що зміг поділитися з вами своїми наработками. І якщо комусь цікаво, через організаторів нашого діалогу, прошу до спілкування. Честь маю.